жодного випадку немає. Ані голова облдержадміністрації, ані міський голова, ані будь-які інші структури, які знаходяться в нашому підпорядкуванні, не мають на меті приховувати щось або робити занижувати якісь показники. Сьогодні не той час, сьогодні не у нас не Радянський Союз, сьогодні в нас всі інформацію отримують оперативно. Чи не безпокійно, чому саме Миколаївська область? Дуже занепокоєні, чому Миколаївська область одна єдина залишилась без реєстрації захворюваності. Чи приховуємо ми щось? Ні, ми нічого не приховуємо. Я вам просто поясню, що на сьогоднішній день в інфекційній лікарні знаходиться всього 11 людей з підозрою на коронавірус. При цьому за весь період, коли ми почали з вами всю цю роботу, з початку березня у нас було з підозрою на коронавірус всього 56 людей. З них тільки двоє відмовились від лабораторного дослідження. Але при цьому за ними було встановлене медичне спостереження. Їх час 2 тижні. Вже закінчився, вони живі, здорові. Всі інші 54 були досліджені методом ПЦР. В тому числі, як казав Олександр Федорович, не тільки нашою лабораторією. Паралельно дослідження тривали у референт-лабораторії у Києві. Результат негативний. Я вам покажу одну цікаву річ як епідеміолог. Я попросив зробити аналіз. Існує програма «Всеукраїнська контролю за захворюваністю на грип та ГРВІ». Справа в тому, що грип та ГРВІ – це один із індикаторів, як проводяться правильно роз'єднувальні заходи. А механізм передачі при грипі та ГРВІ, він схожий з коронавірусом. Так от, щоб ви розуміли, крива, от її видно. З моменту початку роботи в перший тиждень у нас епідпоріг, який рахує програма, це класика, розрахована за багато років. Знизився на 10%. Минулого тижня на 18% нижче порога. І прогнозована цифра на завтра, на п'ятницю, ми виходимо на мінус 47% нижче порогу. Про що це говорить? Про те, що влада обрала правильну тактику.